в эксплуатации их надо там меньше обслуживать, да, то есть, соответственно, они могут перевозить больше груза, вагон ходит дольше, окупаемость быстрее, следить за ним надо меньше. Це чудо вантажоперевезень в РФ називають інноваційним вагоном. Він справді вміщує на 8 тонн більше вантажу порівняно зі звичайним вагоном. А першого ремонту потребує після подолання мільйона кілометрів. Для того, щоб увеличити міжекспозиційний пробіг нашої тележки, примінили ізділля із високопрочного чугуна. Вантажні вагони нового покоління в РФ випускає Тихвинський вагонобудівний завод. Це одне із найсучасніших підприємств РФ. Його російські ЗМІ ще називають одним з найулюбленіших заводів Путіна. Цієї весни він вперше за 10 років існування пішов у простій, а у липні звідти масово почали звільнятися співробітники, повідомляє російське видання «Фонтанка». 8 тисяч осіб потенційно безробітні. Для містечка у 56 тисяч мешканців – відчутний удар. Для області – справжня аномалія. Щоб звести кінці з кінцями, чоловіки пішли в найми, жінки – у покоївки. На Тихвинському вагонобудівному виробництво зупинилося через санкційні обмеження на постачання імпортних комплектуючих, а саме касетних підшипників. Всі три компанії, що їх виготовляли, одна шведська і дві американські, пішли з російського ринку після широкомасштабного нападу РФ на Україну. Під загрозою опинилися 20% парку, що курсує російською залізницею. Це понад 200 тисяч вагонів. Така оцінка Національної транспортної компанії РФ, яка є одним з найбільших операторів інноваційних вагонів. Там зазначають, дефіцит підшипників зростатиме. Чиновники стверджують, ніби і цей товар можна імпортозамістити. Щоправда, на те, щоб розібрати і скопіювати дефіцитну запчастину, знадобиться щонайменше 2 роки. Не відкидають також ідеї імпорту касетних підшипників. Вихід із ситуації – це налагодити контакти з іншими виробниками, не європейськими, не санкційними. Дивитися треба у бік азіатського ринку, Китаю та Індії, заявили у російському об'єднанні вагонобудівельників. Проблема підшипників не єдина, яка спіткала російську залізницю від початку так званої військової спецоперації в Україні. У середині квітня РЖД стала першою великою російською компанією, щодо якої на тлі західних санкцій застосували термін дефолт. До того ж зменшилася кількість вантажних перевезень, і вони стали дорожчими. При цьому фактично всі військові транспортування на території агресора здійснює компанія російської залізниці. Залізниця – кровоносні судини будь-якого фронту. Це потужні артерії перевезення людей, техніки, зброї і забезпечення евакуації. З початку так званої спецоперації РФ використовує свої сталеві магістралі наповну. Ешелони з військовою технікою, зокрема, бачили в окупованому Криму та Луганській області. А на початку серпня з Бурятії вийшли 28 вагонів з боєприпасами. Були там і ракети до ЗРК С-300. До кордонів України усе це дісталося напередодні Дня Незалежності. Дня, який відзначився масовими обстрілами і жертвами серед цивільних. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».